Новини. Міський голова Олег Канівець з нагоди Дня знань відвідав урочистий захід у Стрийському професійно-технічному училищі номер 34. Привітав з початком навчального року усіх учнів та педагогів, відзначив участь училища та його факультетів у допомозі військовим та вручив почесну грамоту колективу і директору Олегу Кизимі. Також учора відбулася передача автомобіля батальйону тероборони від училища номер 34. І це вже друга автівка, яка поїхала на передову від училища. Щасливого усім навчального року з вірою у Збройні Сили України. Отож, новий навчальний рік почався. Цьогоріч через війну школи Львівщини навчатимуться очно, дистанційно або змішано. Львівщина – перша в Україні за станом підготовки закладів освіти до початку навчального року. З обласного бюджету на ремонт укриттів у школах виділили 3 мільйони 400 тисяч гривень. Ми усвідомлюємо, що майбутнє залежить від наших дій сьогодні. Діти мають якісно здобувати освіту, але безпека насамперед, зазначив начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. На Стрийщині навчальний рік розпочався вчасно. Про це повідомив начальник Стрийської районної військової адміністрації Богдан Янко. Загалом у школах району навчатимуться 35 432 учні у 193 трьох закладах освіти з філіями. Цього року під час підготовки до 1 вересня основну увагу приділяли безпеці дітей, тому гостро постало питання обладнати укриття в школах. І це був основний виклик для того, щоб освітні заклади розпочали очне навчання з 1 вересня. У тих закладах, де облаштоване укриття за всіма правилами безпеки, буде очне навчання. Таких у районі 148. Однак не всі школи в Стрийському районі розпочнуть освітній процес в очному форматі. Частина розпочне в змішаному, частина – дистанційно. Адже організація занять залежить від безпекової ситуації, наявності захисних споруд. Хоч більшість шкіл мають укриття, одночасно вмістити всіх учнів у них не зможуть. Тому переходять на змішану форму навчання, зазначив начальник Стрийської районної військової адміністрації. Питання навчання у закладах освіти з 1 вересня – одне з найгостріших. Про це повідомив начальник Червоноградської районної військової адміністрації Андрій Дяченко. Безпека дітей, організація навчального процесу і облаштування укриттів стали викликами часу. На території Червоноградського району налічується 123 заклади освіти, з яких 118 будуть навчатись в очній та змішаній формі навчання, а ще 5 шкіл – дистанційно. Причиною дистанційного навчання стала безпекова ситуація, а саме відсутність укриттів у школах та поблизу. В тих закладах, де мала площа укриттів, освітній процес відбуватиметься у змішаній формі, повідомив начальник Червоноградської районної військової адміністрації. Понад 60% закладів загальної середньої освіти Львівського району готові відновлювати очне навчання. Про це розповіла начальниця Львівської районної військової адміністрації Христина Замула. Змішану форму обрали більше як 30%, решта – дистанційно. Відтак усі заклади загальної середньої освіти Добросинськомагерівської, Зимноводківської, Комарнівської, Куликівської та Раваруської територіальних громад розпочнуть навчальний рік у режимі очного навчання. У Сокільницькій територіальній громаді працюватимуть лише дистанційно, поки не облаштують належно укриттів у навчальних закладах. Ще 78 загальноосвітніх закладів Львівського району будуть працювати у змішаному режимі, який поєднує очну та дистанційну форму роботи. Такий вибір зумовлений недостатньою кількістю місць для укриття у визначених приміщеннях, тому відбуватиметься чергування класів паралелей, які навчатимуться очно чи онлайн. Форму навчання у закладах можуть змінювати залежно від безпекової ситуації у регіоні облаштування додаткових місць, пояснила начальниця Львівської районної військової адміністрації. Жодна школа у Другобицькому районі не розпочала цей навчальний рік у повністю дистанційному форматі навчання. Про це повідомив начальник Другобицької районної військової адміністрації Степан Кулиняк. З 79 закладів загальної середньої освіти 57 навчатимуться очно,
7 з них у дві зміни. 22 навчальні заклади обрали для себе змішану форму навчання. Певна кількість учнів вчитиметься очно, інші – дистанційно, з чергуванням і з очною формою. Це пов'язано з облаштованими потужностями укриттів у цих закладах. Створення безпечних умов для учасників освітнього процесу передбачає, що для очної форми навчання в укритті мають розміститися усі учні та педагогічні працівники. Якщо ж в укритті не можна розмістити їх одночасно, тоді обирають змішане або дистанційне навчання, повідомив начальник Дроговицької районної військової адміністрації. Як відбуватиметься навчання у Самбірському, Яворівському та Золочівському районах, можна почитати за посиланням на офіційному сайті Львівської обласної військової адміністрації. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. 31 серпня Преосвященний владика Тарас, єпарх Стрийський, взяв участь у засіданні Львівської ради церков і релігійних організацій, яка відбулася у Львівській обласній військовій адміністрації. На зустрічі обговорили співпрацю Львівської ради церков і релігійних організацій з Львівською обласною військовою адміністрацією щодо підтримки та допомоги вимушеним переселенцям старшого віку і людям з інвалідністю. Також відбулося обговорення закону України про службу військового капеланства. Відтак обрали тимчасового головуючого ради церков. Упродовж наступних 6 місяців раду очолюватиме митрополит Львівський ПЦУ владика Макарій. Представник Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Киреєв пояснив під час засідання норми закону України про службу військового капеланства в умовах воєнного часу. Крім того, за дорученням голови Львівської обласної військової адміністрації, єпархіям області розішлють алгоритм дій у випадку виклику священнослужителя до територіального центру комплектування. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Стрийська міська рада отримала фото від наших військових. Хлопці з військової частини А-70-77 «Стрий» висловлюють щиру подяку усім, хто долучився до доброї справи і зробив свій внесок у перемогу нашої країни. Військова вантажівка «Івего» уже на передовій і виконує бойові завдання. Окрема подяка Олександру Цицарю, Михайлу Кильнику, Андрію Комарницькому, Михайлу Атаманчуку та фонду «Мальве». Слава Україні! В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Карпатський ярмарок «Стрий Органік Фест», про який ми вже згадували в наших новинах, що вихідними тривав у Стрию, зібрав загалом понад 500 тисяч гривень для перемоги України. Зокрема, на придбання міні-екскаватора для потреб 65-го окремого батальйону Стрийської територіальної оборони громадою вдалося зібрати 25 тисяч гривень. Фонд громад Рідня цю суму множить на 2. Виходить 50 тисяч гривень, які вслід подвоює Стрийська міська рада. Також під час фестивалю збирали кошти на 8 різних волонтерських проєктів. Усі суми були подвоєні фондом громад Рідня. До прикладу, громадська організація «Молодь Стрийщини» збирала кошти на облаштування алеї героїв. Відтак 100 тисяч гривень уже в скарбничці. Щира дяка усім, хто долучився до організації ярмарку і важливого збору коштів. Тримаємо оборону та підтримуємо Збройні Сили України.